цих виборах не було виборів. В цих виборах був вибір, і він є цей вибір, і він залишається навіть зараз, і навіть не два кандидати, бо є інші способи. Це просто прийти зіпсувати бюлетень, це про не прийти на вибори, це перенести. Ні, ну людина має право поставити дві галочки, взяти, написати щось на бюлетені. Все це є в рамках закону і дозволено людині. А так само, як і не прийти на вибори. В нас за це немає покарань. Тобто вибір залишається. І вибір є як серед кандидатур, так і протестний вибір, будь-який. Але от виборів як змагання стратегій, політик, пропозицій, команд тощо, на жаль, в цих виборах не відбувається. І це багато в чому показало частині суспільства, навіть людям просто, які... можливо, за Фейсбуком, за своєю віртуальною інформаційною капсулою не бачили реального стану речей. Їх трішки протрезвило в тому, щоб прокинутися і подивитися, що все ж таки не вся країна живе київською ситуацією, є абсолютно інші реалії, і далеко не все вирішується в рамках фейсбучного посту. Відповідно, вони трішки також, частина суспільства, яка вважає себе більш просунутою, були вимушені спуститися на рівень суспільства, поспілкуватися зі знайомим, подивитися, поставити собі питання, чому саме таке протестне голосування ми на сьогоднішній день маємо. В цілому все це, мені здається, еволюційно є позитивним. Ми бачимо, що на сьогодні в суспільстві накопичилась велика кількість людей, які ображені на стару політичну еліту, які ображені на скривджені обіцянки, тощо, і вони готові голосувати навіть за політика, який не дає жодної обіцянки, саме тому, що вони не хочуть бути розчарованими. І цей протестний електорат на сьогодні вийде в цей свисток, ми побачимо певне зниження напруження в суспільстві. Якби цього не було, то тоді ми могли б мати набагато гіршу ситуацію під парламентські вибори, коли це соціальне напруження вилилось би в результаті в парламентські вибори і в кращому випадку виключно в електоральних формах.